10 миль за одну гонку проїжджали учасники другого етапу чемпіонату України з водно-моторного спорту. Продемонструвати майстерність управління гоночним судном спортсмени могли за 3 спроби. Саме стільки було заїздів. Найшвидше на катамарані фінішувала 26-річна Анастасія Августинович з Одещини. Для неї це був перший змагальний досвід. Водно-моторним спортом дівчина займається з маличку за прикладом батька. Та перед офіційним стартом, розповіла, таки хвилювалася. Дуже було спочатку страшно, мандраж був, але коли вже був старт, вже було намного легше. Ну, я все-таки не перший раз в лодці сиджу, тому більш-менш комфортно було. Вот. А дівчатки, тому що папа з дитинства маленьку з собою всі забрав, тому якось так прикипіла до цього виду спорту. Кожного разу хвилюється перед заїздом і хмельницький гонщик з 30-річним спортивним стажем Олександр Остапов. Каже, адреналін з роками не зникає. Тож і цього разу спортсмен розсікав водною трасою із захватом. З роками воно вже в крові. Як ви знаєте, інфекція як попала водномоторна, так і вона до сих пір тримається. Поборотися за медалі на чемпіонаті України з водномоторного спорту приїхали 6 спортсменів з Білорусі. Один із них – Сергій Вітвіцький, спадковий гонщик. Цього разу чоловік розсікав Південним Бугом на гоночному скутері на швидкості 135 км за годину. Розповів, виклався на повну, як і розраховував, фінішував першим. Результат, звісно, завжди чекається першим. Іначе, ни один гонщик на другое не рассчитывает. Вот. А приехали сюда, потому что уже сложилась на протяжении последних нескольких лет традиция. То есть украинские пилоты ездят к нам на соревнования, мы ездим к ним. И продумываем сделать хороший проект. Загалом у черговому чемпіонаті України з водномоторного спорту взяли участь 30 пілотів гоночних човнів. Зазвичай, за словами організаторів, їх кількість більша. Количество участников у нас уменьшается, но можно сказать, что у нас спортсмены омолаживаются вид спорта, поскольку ветераны спорта уходят, ну и финансовое состояние влияет на это. И теперь молодежь, то есть начинает зарабатывать сама дня, идет в бизнес, покупает спортивные лодки серийного производства, потому что раньше больше развиты были те суда, которые надо были делать своими руками, строить корпуса, делать собственные моторы, работали заводы в Украине, теперь все это поменялось, то есть серийные. Мотор, серійна лодка, яку ти можеш купити, на ній ганяєшся. Хто стане чемпіоном України з водномоторного спорту, стане відомо за місяць, коли відбудеться третій заключний етап змагань. Переможців обиратимуть за результатами 7 кращих з 9 загальних гонок. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.